як приїжджав сірий лев, він дуже любив паради. То найбільша честь була, кого виберуть на ад'ютанта, бо він наполягав на ад'ютанта з кожного табору. Так що, кого виберуть на ад'ютанта в сірому леві, бо не треба було програми, ходилося тільки зі сірим левом, сірий лев ліпший харч діставав. Ад'ютантові теж то саме давали, так? Прошу? Ад'ютантові теж то саме так, давали. Так, ад'ютантів шанували. Ну, то і в кухні панів шанували, і команда, ну, то було велике, велика честь бути ад'ютантом сірого лева. А потім, як сірий лев перед тим говорив, видно, з командантами, як довідався, що котрась дитина має якісь проблеми чи щось, то він казав тоді назначити ту дитину ад'ютантом. Ну, і очевидно, та дитина росла в очах своїх колегів, так що... Він був педагог, то нема сумніву. І він був настроїв, ходив з табору до табору і вимагав, щоб як він приходить до табору, щоб стійка давала знати, очевидно, і хотів алям за кожний раз. На той, не в одностроях, слава Богу, але алям, так що всі мусили бігти і ставати. А якщо він прийшов, як був час криївки, то було, я то пам'ятаю, як то всі збігалися з всіх кутів. На площу був алярм. І що він робив, коли це всі зібралися? Він щось говорив до всіх? Чи... О, він тоді привітав всіх, як він тішиться, що так багато дітей є. Все щось про країну згадав, про пласт. І значить, я собі тепер подумаю, він власне казав, що пласт нам щось дає тепер, а ми повинні з часом віддати пластові. Так що він приклад уживав все. Приклад. Як таку мантру, що то є. Той важне. І він не був великий ростом, але він робив статечне враження. Він все мав такий вусика. Сивий. І він. Так то було. І всі так привикли з ним, що він була частина нашого доброго життя.